Сексуально-політичний скандал у Франції після того, як у мережі з'явилося пікантне відео із кандидатом у мери Парижа, втратила посаду політик, яка не мала до цієї історії жодного стосунку. Чому так сталося? Про це Олена Абрамович. Прощаючись зі своїми колегами в Міністерстві охорони здоров'я Франції, Агнес Бузин не може стримати сліз. Для неї це одночасно велика честь бути висунутою кандидатом у мери столиці і печаль втратити теперішню роботу. Мене переповнюють емоції. Я покидаю Міністерство охорони здоров'я, щоб очолити муніципальну виборчу кампанію в Парижі. Учора ввечері я передала заяву про відставку прем'єр-міністру і президентові. Як бачите, мені це дуже непросто робити. Понад 2,5 роки я мала честь очолювати це відомство. Не просто було відмовитися від перегонів за крісло мера і попередникові Агнес Бузин. Бенджамен Гріво зняв свою кандидатуру у п'ятницю після того, як у мережу виклали відео, на якому він мастурбував та листування його одруженого чоловіка зі сторонньою жінкою, який він, власне, надіслав цей ролик. Гріво не заперечував участі у цій авантюрі, просто заявив, йому досить політики. Уже більше як рік я і моя сім'я є об'єктами наклепів, брехні, анонімних нападів, викриття наших приватних розмов і погроз смертю. Ця злива бруду зачепила не тільки мене, а й тих, кого я найбільше люблю. Учора було передано ще одну межу. Моя сім'я цього не заслужила. Ніхто не заслуговує на таке. Ролик у мережу виклав російський перформер Петро Павленський, який отримав притулок у Франції. Каже, вирішив відкрити порноресурс, на якому розміщуватиме інтимні відео лише політиків. Таким чином хоче викрити їх лицемірство. Що мене шокувало, так це переписка Гріво з цією молодою дівчиною, де він пише, що родина – це тюрма, а потім у своїй компанії заявляє, я буду мером для всіх сімей у Парижі. Міністерство внутрішніх справ Франції на викладений ролик зреагувало жорстко, мовляв, на приватне життя мають право і політики, тому винуватці витоку притягнуть до відповідальності. Павленського вже затримали в суботу, щоправда, за іншими звинуваченнями. На захист Бенджамена Гріво висловився і французький прем'єр. Рішення, ухвалене Бенджаменом Гріво, я поважаю, співчуваю йому і висловлюю свою підтримку. Сексуальні скандали у французькій політиці – справа звична. І такі проступки раніше рідко призводили до кінця кар'єри високих посадовців. Тож випадок із Бенджаменом Гріво французькі медіа вже охрестили новою епохою з американськими мотивами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».